Одні грають у шахи, співають або продають черешні. Інші готують лимонади чи солодощі. Теж виходять на вулиці, аби вторгувати на користь ЗСУ. Історія нашого наступного сюжету про 9-річного Святіка із Дніпра. Хлопчика вже знають по всій Україні. Малий продає найдорожчі – власні іграшки. Віднедавна він взяв у компаньйони свого однокласника Микиту. Скільки вторгували та що купили для військових? Про немаленьких героїв та вчинки, на які не наважаться навіть деякі дорослі, наша Ольга Величко розкаже. У мене були машинки, плюшеві іграшки. Я зайшов до себе в кімнату, взяв коробку, насобирав їх і положив коробку, і пішов на 12-й квартал. Так Святослав, хоча рідні його ласкаво називають Святік, розпочав свою справу. На початку літа хлопчик пішов продавати власні іграшки. Я бачив по телевізору, як другі діти збирають на ЗСУ. Я теж вирішив збирати на ЗСУ. Я написав, я продаю свої іграшки за символічну платню, виручені кошти підуть на допомогу воїнам ЗСУ. Мати Святіка Інна згадує, спочатку навіть не знала про його наміри. З ідеєю продавати іграшки хлопчик прийшов до тата. Той підтримав сина. Він виніс свої іграшки, іграшки своїх братів, сестер. Я навіть не очікувала, що він такий маленький, може таке вигадати і втілити цю свою якби мрію, допомогти ЗСУ. І я дуже пишаюся ним. Він дуже молодець, дуже гарний мій хлопчик. Імпровізований кіоск Святік облаштував просто під торговельним центром. Машинки та м'які іграшки продавав по 10-20 гривень. Так, за перші 3 дні юний волонтер вторгував 3 тисячі гривень. Їх витратив на продукти та засоби гігієни для однієї з військових частин. Передав придбане особисто, а військові на знак вдячності подарували малому кепку та шеврон. Ну, я вже великий, мені іграшки не треба. Потім до хлопця приєднався його однокласник Микита. Той також, каже, виніс з хати всі іграшки, бо теж хотів допомогти армії. Мені було їх продавати не шкода заради перемоги. К нам підійшов дядя і купив 10 іграшок. Окрім іграшок і Святік, і Микитка виготовляють ще й сувеніри власноруч, патріотичні сердечка та браслети. Коробки теж продають разом із іграшками. Майже за 2 місяці хлопці вторгували понад 5 тисяч гривень. На зароблені купили з волонтерами каремати, а забрати допомогу від малих особисто приїхав військовий. Воно, звісно, ще вам рано, але потрошку, ну, це з нашого озброєння. Ну, це вже пусті гільзи. От такі до них кулі йдуть. Готуйтеся до хорошого, ну про всяк випадок вивчайте. Подарунки малі готували військовим, однак і самі залишились не з порожніми руками. Це у нас для води пляшка. Це кабура. Від вчинку юних волонтерів у військового бракує слів. У мене зараз сльози на очі навернуться, якщо чесно казати. То у нас є хлопці, служать у мене в роті, яким по 20 років. Тобто я згадую, що у 2014 році, коли все почалося, їм було лише по 12 років. Тобто вони не думали, мабуть, і не повинно було так бути, що вони зараз підуть воювати і будуть захищати Україну. З тої щирості, з якої діти роблять ці подарунки, хочеться це все ж закінчити уже остаточно і якнайшвидше, щоб їм не довелося взагалі іти теж воювати через ті ж 8-10 років. Хай оті сувеніри, які хлопці передали, будуть на них лише сувенірами, які вони будуть знати тільки теоретично. А ще бійця зігріватимуть ось ці сердечко та браслет, зроблені хлопцями власноруч. З малими за віком, але такими дорослими за вчинками. Прощаються по-дорослому. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Країна панується! Так точно. На згадку про зустріч – спільне фото на фоні банера про всім відомий напрямок руського корабля. Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».